На Дніпропетровщині діють певні карантинні обмеження. Наразі активно проводяться рейди працівниками поліції та Держпродспоживслужби. Порушників правил штрафують, минулого тижня здійснили більше тисячі перевірок. Рейди проводять щодня і у будні, і у вихідні. й нічні групи. Вони перевіряють заклади, а саме кафе, ресторани, салони краси, фітнес-центри та магазини. Одна з головних умов наявність ковід-сертифікатів у працівників та відвідувачів. Крім цього, дотримання маскового режиму та проведення. Температурного скринінгу. Минулого тижня спеціалісти зафіксували 67 порушень карантинних обмежень червоної зони. Штраф становить від 17 до 34 тисяч гривень для фізичних осіб від 34 до 170 тисяч гривень для посадовців. За порушення маскового режиму від 170 до 255 гривень. Нагадаємо, у Дніпропетровській ОДА закликають всіх мешканців регіону вакцинуватися. Отримати щеплення можна у центрах масової вакцинації. Також працюють пункти. Ти щеплення та мобільні групи, котрі виїжджають до людей за місцем проживання.